Стар? Навіть коли зв'язку не було, зв'язок був. Адже ми відчували вашу довіру та підтримку. На знак подяки ми скасовуємо наступну плату за тариф. Щоб усі важливі слова були сказані. «Київстар» – вдячні кожному. РСТ – купити авто, продати авто. Стежимо за правильними рухами. Більше бульбашок. І 3, 2, 1. І перемагають звукові щітки «Філіпс» у комфі. А ще знижки на насадки для дорослих та діточок. Комфі – номер один по домашнім гаджетам. Щоразу особливе свято Сторчин. I've got that something that you've been wanting. Future has begun. Отримуйте знижку 10% на мейкап з Віза на замовлення від 1000 гривень при оплаті карткою Віза. Обирайте улюблені товари різних брендів для себе чи близьких. Додайте свята шопінгу з мейкап та Віза. І все. І знову ця важкість. Доведено, що порушення травлення потребує комплексного рішення. Рекомендую Enzy Bar Gold. Це панкреатин у комбінації 15 ферментів, які долають важкість, газоутворення, здуття. Enzy Bar. Приймай після їжі для комплексної допомоги травленню. Шанон. Інновації для здоров'я нації. Sweet on Elf. Ти мене